Представники об'єднаних громад Петропавлівського та Межівського районів виступили проти приєднання їхніх ОТГ до Синельниківського району. Основною проблемою назвали територіальну відстань до нового центру. Дискусія з представниками сімох об'єднаних громад відбулася в обласній раді. Голови ОТГ скаржилися на брак інформації, як будуть розподілятися повноваження між органами влади. Голова Дніпропетровської обласної ради Святослав Олійник розповів, сама постанова поки не призводить до конкретних наслідків. Перехід до префектів повинен нести зміни до Конституції та законопроєкти, які будуть регулювати дію органів влади. Нагадаємо, 17 липня Верховна Рада зменшила кількість районів до 136. Це пояснюють необхідністю відповідати сучасним вимогам. Кінцева ж мета – це ж зробити систему місцевого самоврядування і органів управління більш функціональною і з меншою витратою грошей. Тому що та система, яка була збудована ще в Радянському Союзі, вона передбачала зовсім інші швидкості, можливості електронного, іншого зв'язку. Турбує громаду питання розподілу повноважень. Тому що не всі розуміють функції районних рад, їхні повноваження, представництво в районній громаді. І тому з цим виникають великі дуже проблеми і маса питань, на які, на жаль, відповіді ми як громада не могли дати. І, звичайно, ми донесемо цю інформацію до громади, і це яким чином знизить напругу в громаді. І тим більше ми отримали деякі пропозиції щодо покращення співпраці.